Тож дивіться, зараз ми ще заїхали в маленьке містечко Дуве, але кожне маленьке містечко у Франції має щось надзвичайно велике та надзвичайно прекрасне. Дивіться, яка церква така собі, невеличка. Чесно кажучи, це щось таке вражаюче, що просто перехоплює. Ну, не можна дихати. Це так історично, так велично, так красиво, що просто бракує слів. Тож, ділюся з вами. Щось таке відбувається всередині.